Спонсор нашого розіграшу – магазин «Будшок». І давайте ми зараз в нього зайдемо і подивимося, чим він нас буде шокувати. Ось такий, друзі, в нас магазин «Будшок». Давайте я вам спочатку покажу, що в ньому є, а потім перейдемо до подарунків. Є в нас тут абсолютно все – і SPC-ламінат, і звичайний ламінат. Все для покриття підлоги. Є в нас ось така терасна дошка. Хто там питався, де купити мапей, ось, будь ласка, мапей. Як би це не звучало дивно, декоративні штукатурки Капарол, Кубала, просто гора ламінату. Плінтуса на будь-який смак. Фарби від самих дешевих до самих топових фарбів від Капарол. Ось такі подарунки дарує нам магазин «Будшок». Це набір інструментів «Інтертул». Ось така серія. Ось такий кейс для різних дрібниць. І ось такий от ящичок для інструментів. Зустрінемось рівно через тиждень, у неділю, 8 година вечора, у прямому ефірі, на сторінці Facebook. Я виберу трьох учасників, які напишуть у коментарях «Хочу інструмент від «Будшок» і будуть підписані на мій YouTube-канал «Ремонт Петрович».